Президент Зеленський виступив у Європарламенті, а після заявив, що навколо винищувачів для України вже є позитивні рішення. Росія розпочала масштабний наступ. Він розгортається на Донбасі. Компанія SpaceX не бажає, щоб військові використовували Starlink. В офісі Зеленського відповіли. У столичному Маріїнському парку демонтували пам'ятник радянському генералу Ватутіну. Кількість жертв землетрусу в Туреччині та Сирії перевищила 16 тисяч людей. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі найбільш помітні, на мою думку, події 351-го дня Великої війни. Президент Зеленський сьогодні у Брюсселі. Він виступив у Європарламенті, де наголосив, що Україна стане членом Європейського Союзу і готується до цього попри війну. Цитую: «Ми разом, Україна та ЄС, зробили нашу міць очевидною. Ми не покладаємось на слова, ми діємо. Ми не пасуємо перед ворогом. Ми стоїмо. Ми не втрачаємо час, ми змінюємось і ми змінюємо. Європа завжди залишатиметься вільною, поки ми разом». Кінець цитати. Зеленський також заявив, що Росія намагається знищити європейський спосіб життя та європейський шлях як такий, ведучи війну проти України, та є найбільшою антиєвропейською силою сучасного світу. В свою чергу президентка Європарламенту Роберта Мецола закликала країни ЄС якомога швидше надати Україні далекобійні системи і бойові літаки. За її словами, відповідь Заходу має бути пропорційною до загрози, а загроза, наголосила вона, є екзистенційною. Після виступу Зеленського у Європарламенті керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що надання Україні далекобійної зброї та винищувачів міжнародними партнерами – справа вирішена. Хоча потім поміняв меседж на «може бути вирішена». Сам Зеленський заявив, що вже є певні позитивні рішення щодо передачі Україні західних винищувачів, але Росії про них знати не слід. Напередодні Зеленський здійснив неоголошений візит у Лондоні. За результатами зустрічі стало відомо, що Велика Британія готова надати Україні сильний оборонний пакет, до якого увійде, зокрема, далекобійна зброя. У Великій Британії також було підписано Лондонську декларацію – документ, спрямований на поглиблення партнерства Києва і Лондона. Згідно з документом, британська сторона зобов'язується продовжувати підтримку Україні, допомагати у відновленні української енергосистеми, а також продовжувати санкційний тиск на Росію. Також Лондон допоможе в довгостроковій розбудові Збройних сил України, а напередодні саміту НАТО у Вільнюсі працюватиме з членами Альянсу над поглибленням оперативної сумісності України з НАТО і прискоренням переходу України на стандарти НАТО. Окремо Британія наголошує на підтримці формули миру, запропонованої президентом України. На цьому фото Зеленський та Сунак прямують на військову базу у графстві Дорсет на півдні Англії. Я пропоную вам самим придумати підпис для фотографії. Залишайте свої варіанти у коментарях. Також Зеленський відвідав Париж. Там у нього відбулася вечеря за зачиненими дверима з лідерами Франції та Німеччини. Зеленський переконував Макрона і Шольца надати літаки і далекобійну зброю. Президент Франції підтвердив, що хоче супроводжувати Україну до перемоги і миру, і що Росія не може і не повинна перемогти. Макрон і Шольц особисто запевнили президента України у підтримці, цитую, «стільки, скільки буде потрібно». В цьому відео я звернув увагу на те, як Зеленський із Шольцем переплутали місця на прес-конференції. Справа в тому, що Шольц наполегливо йшов до українського прапора. Видно, відчуває, де сила. Після нетривалої затримки та мови жестів всі стали на свої місця. А потім президент Франції нагородив Володимира Зеленського орденом Почесного легіону. Це найвища нагорода у Франції, яку присуджує президент республіки за військові або цивільні заслуги. Останні новини з Брюсселя, де перебуває президент України, отримуйте на сайті pravda.com.ua. Журналісти «Української правди» роблять все можливе, щоб ви отримували актуальну інформацію. Ви ж підтримайте нас, вступайте до клубу «Української правди». Деталі у закріпленому коментарі. Землетруси у Туреччині і Сирії забрали життя щонайменше 16 тисяч людей, тоді як рятувальники продовжують шукати незліченну кількість людей, які все ще перебувають під завалами.
Очікується, що кількість жертв землетрусу магнітудою 7,8 різко зросте, оскільки рятувальні роботи наблизилися до 72-годинної позначки, яку експерти з надзвичайних ситуацій вважають найбільш вірогідним періодом для порятунку життів. Згідно з даними турецького уряду, землетрус прямо вплинув на 16% населення Туреччини. Українські консули вирушили в зону стихійного лиха на півдні Туреччини задля допомоги українцям. МЗС має інформацію про ймовірне перебування 5 українців під завалами. Речник МЗС Ніколенко повідомив, що міністерство та посольство активно взаємодіють із турецькою владою задля їхнього порятунку. Росія розпочала масштабний наступ. Аналітики Інституту вивчення війни помітили це у Луганській області. За їх даними, російські війська повернули собі ініціативу в Україні. Йдеться про лінію Сватове-Кремінна. Російські війська атакують українські оборонні лінії і роблять незначні просування вздовж межі Харківської та Луганської областей. Залучення значних частин, щонайменше 3 великих російських дивізій, до наступальних операцій у цьому секторі вказує на те, що російський наступ розпочався, навіть якщо українські сили поки що не дають російським військам досягти значних успіхів. Хоча російські сили в Луганській області зараз володіють ініціативою, боєздатність цих сил може призвести до їхньої кінцевої кульмінації на лінії Сватове-Кремінна без досягнення цілей захоплення всієї Луганської та Донецької областей. Про наступ на 5 напрямках і спробу взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області повідомляє сьогодні і український Генштаб Збройних сил України. У розвідці Міноборони підтверджують очікування військового загострення на Донбасі і вважають, що активізація бойових дій росіян на інших напрямках можлива лише з метою відволікання сил захисників. Російські окупанти уже підготували 1800 танків, майже 4000 бронемашин, 2700 артсистем, 400 винищувачів і 300 вертольотів. Для чого? Все для того ж наступу. Про це повідомляє Foreign Policy з посиланням на українського військового чиновника на умовах анонімності. За оцінками українських офіційних осіб, чисельність російських військ в Україні перевищила 300 тисяч осіб. Тож російська присутність в Україні значно перевищує сили вторгнення, які Путін використав в лютому минулого року. Це набагато більше, ніж під час першої хвилі. Українська правда розібрала найгарячіші напрямки, на яких Росія тисне на даний момент, та розглянула варіанти наступу Росії, як найімовірніші, так і ті, що поки що видаються лише теоретичними. Посилання на цей матеріал є в описі відео. Є цифри і про втрачену Росією техніку. За інформацією моніторингової групи Oryx, Росія втратила у війні проти України 1688 танків. Ця статистика включає лише ту техніку, щодо знищення якої є фото чи відеодокази. Реальна кількість може становити близько 2000 танків. Зокрема, Генштаб Збройних сил України повідомляє, що станом на 9 лютого Росія втратила 3255 танків. За даними Oryx, загальна цифра втрат російської техніки становить майже 9100 одиниць. Загальні втрати України становлять 2934 одиниці техніки. При цьому Україна втратила 459 танків, а захопила понад 500 російських. Українські військові знищили російську машину «Термінатор» під Кремінною на Луганщині. Очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай ділиться фото у Телеграм. І нагадує, що росіяни на своєму головному пропагандистському телебаченні хизувалися бойовою машиною і стверджували, що машину майже неможливо знищити. Так от на фото від луганських захисників саме той «Термінатор» і той екіпаж. У Мінінформполітики показали відео, як діє далекобійна крилата бомба GLS-DB. Цей снаряд б'є на 150 кілометрів і входить у новий пакет військової допомоги Україні від США. Крилата бомба – це експериментальна розробка США. GLS-DB поєднує в собі авіаційну бомбу з ракетним двигуном. Невелика керована бомба важить близько 130 кілограмів. Її крила розкладаються в повітрі, що істотно збільшує дальність ураження. Для наведення на ціль зброя використовує глобальну систему позиціонування, тобто GPS, а також інерціальну навігаційну систему. Такими боєприпасами можна вести вогонь з пускових установок HIMARS та M270.
Компанія SpaceX оголосила, що вжила заходів, щоб запобігти використанню українськими військовими супутникового інтернету Starlink для управління безпілотниками в регіоні під час війни. Президент і головний операційний директор SpaceX Гвін Шотвелл заявила, що супутниковий інтернет-сервіс, який забезпечив українським військовим широкосмуговий зв'язок для захисту від російських військових, ніколи не призначався для використання в якості зброї. Пізніше в розмові з журналістами Шотвелл послалася на повідомлення про те, що українські військові використовували сервіс Starlink для управління безпілотниками. Радник голови Офісу президента України Подоляк закликав SpaceX не вигадувати, як нашкодити. Він пише, рік спротиву України і компанії мають для себе вирішити, або вони на стороні права на вільне життя і України, і тоді не вигадують, як нашкодити, або вони на стороні Росії та її права на вбивства і захоплення територій. В Офісі президента порадили SpaceX та президентці компанії Гвін Шотвелл обрати конкретну опцію. Ви часто буваєте невдоволені у коментарях, мовляв, багато інформації про викриття чиновників, про демонстративні звільнення і таке інше, де ж, типу, справедливі покарання. Тож, отримуйте. Міністр оборони Резніков повідомив, що 621 посадовця Міноборони і Збройних сил притягнули до дисциплінарної чи матеріальної відповідальності за результатами внутрішніх аудитів у минулому році. З них до матеріальної відповідальності 497 посадових осіб, до дисциплінарної 124. При цьому Різніков зазначив, що всі матеріали внутрішніх аудитів, якими встановлено порушення, передали правоохоронцям. Всі особи, чия вина доведена відповідними органами, вже несуть і нестимуть відповідальність. Поліція затримала киянина, який погрожував викинути тримісячну доньку з балкона. У ході слідчих дій правоохоронці встановили, що дитина знаходилася у квартирі з дідусем, бабусею та батьком. Між родичами розпочався конфлікт, під час якого зловмисник схопив дитину, вибіг на балкон та погрожував викинути її. Небайдужі викликали правоохоронців. Поліція вилучила дитину і передала медикам. Життю і здоров'ю дівчинки нічого не загрожує. Вирішується питання щодо позбавлення батьків батьківських прав. Правоохоронці відкрили три кримінальні провадження щодо чоловіка. Кривднику загрожує до 6 років ув'язнення. Сьогодні надвечір у Києві пролунав вибух на території колишнього заводу. Повітряну тривогу на Київщині не оголошували. Внаслідок вибуху в одноповерховому складському приміщенні на території колишнього заводу сталося руйнування будівлі на площі 500 квадратних метрів. За попередньою інформацією, вибухнув газовий балон. Є загиблий та постраждалі. Рятівники шукають під завалами людей. Трьох вдалося витягнути, їм надається медична допомога. Вчора в Києві зняли з постаменту пам'ятник радянському діячу льотчику Валерію Чкалову. Сьогодні у столичному Маріїнському парку демонтували пам'ятник радянському генералу Миколі Ватутіну. Комунальники підчепили генерала краном та почали від'єднувати від п'єдесталу, на якому написано «Генералу Ватутіну від українського народу». Пам'ятник Ватутіну, до речі, встановлений прямо над його могилою. Статус об'єкта культурної спадщини він отримав у 2010 році. А в листопаді 2014 року Український інститут національної пам'яті включив Ватутіна до списку осіб, причетних до боротьби проти незалежності України, організації голодоморів та політичних репресій. Популярність безконтактних оплат за допомогою смартфона чи інших гаджетів з NFC помітно зросла в Україні. Кожен другий українець здійснював такі види розрахунків протягом останнього року. Про це свідчать результати дослідження від компанії MasterCard. Третина ж українців стверджує, що готова повністю відмовитися від пластикових платіжних карток на користь цифрових у найближчі 2 роки. Найбільш помітно частота безготівкових оплат впродовж року зросла у таких категоріях. Це комунальні послуги, ліки, квитки на потяг, міжміські автобуси та літаки, одяг та взуття, а також проїзд у міському громадському транспорті. При розрахунках у фізичних торгових точках 59% українців обирають саме безготівкові оплати, а 8% взагалі уникають магазини, де можливість оплати карткою відсутня. Серед платіжних сервісів, які набули актуальності під час війни, особливої уваги заслуговує послуга «Готівка на касі», що дозволяє знімати готівку безпосередньо на касах магазинів, заправках, аптек та інших торговельних точок при оплаті покупок карткою.
Цим сервісом минулого року скористалися 37% опитаних українців. Водночас знижується кількість людей, які оплачують онлайн-замовлення готівкою при отриманні товару. Якщо у 2021 році таких було 39%, то минулого року їхня кількість зменшилася до 28%. Згідно з дослідженнями, Master Index – 2/3, тобто 66% українців донатили безготівково протягом року. А це робота видатного російського художника Куінджі. Насправді, ні, не російського, а українського. Хоча в світі цього раніше не визнавали. Там українці і росіяни злиплися в одне, типу, один народ. До чого це я? Музей мистецтва «Метрополітен» у Нью-Йорку нарешті змінив у своїх описах національність художника Архипа Куінджі. Тепер він там називається українцем. Куінджі народився на березі моря в Маріуполі, коли українське місто входило до складу Російської імперії. Там же, в Маріуполі, був музей Куінджі. Був, тому що росіяни його зруйнували. Окрім руйнування музеїв Маріуполя, окупанти грабували їх. У квітні росіяни вивезли оригінальні твори мистецтва. Зокрема, вони викрали оригінали трьох картин Архипа Куінджі – «Червоний закат», «Осінь» та «Ельбрус». Картини Івана Айвазовського «Біля берегів Кавказу», Григорія Калмикова «Архип Куінджі» та Миколи Дубовського «Море» та «Ніч на Балтійському морі». Також з музею вивезли бюст Архипа Куінджі роботи скульптора Володимира Беклемішева. В описі Куінджі в «Метрополітен» тепер є згадка і про російську агресію. Будьте щедрими, поділіться випуском новин з тими, кого любите. Вони на це заслуговують. А також лайк і підписка.